Шановні користенці, я повинен повідомити про неприємну новину. На жаль, випадка захворювання на коронавірус. Це підтвердила Житомирський лабораторний центр аналізу. І ми маємо таку ситуацію у нас в місті. Тому зараз в місті збирається комісія по надзвичайним ситуаціям, яка буде визначати комплекс заходів і мір, які необхідно провести по нашому місту в зв'язку з таким випадком. Я хотів, що ми більш-менш спокійні, тому що це цивісті відбувається, заходи проводяться, всі служби знають, що в такому випадку робити, але я знову-таки звертаюся ще до нас, ми всі повинні бути вдома, не виходити на вулицю, не проводити ніяких масових заходів. Я вірю, що у нас все буде добре в місті.